Що там ніде не йде, лісовий, не гайовий, все добре. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нікдотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка міні-акумуляторна пила від торгової марки Revolt. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, ми разом її з вами будемо тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Друзі, я також хочу показати, що в Revolt появились нові акумуляторні батареї. Це є батарея 2 ампер-годин. Також появилась нова акумуляторна батарея на 8 ампер-годин з елементами 21700. Також є акумуляторна батарея 4 ампер-годин з елементами 21700. Ну і звичайно, обновилася батарея 4 ампер-годин. Поставляється дана пилка тушкою без акумуляторних батарей. Хто мене давно дивиться, той знає, що пила може працювати від універсальної лінійки 20-вольтової типу Makita, тобто у кого є макітовські батареї, без проблем підійдуть до цієї пилки. Хочу показати обновлений акумулятор на 4 ампер-годин на батареях 2170, як бачите, він дуже тоненький, тобто він же не такий товстий, як звичайна батарея 4 ампер-годин. Ось, для прикладу, звичайна батарея 4 ампер-годин, а ось, будь ласка, обновлена батарея з елементами 2170. Та, вона трішки довша, але вона менша і вона легша. Цікаво, як на тих батареях себе буде показувати акумуляторний інструмент. Друзі, щоб ви зрозуміли, ще раз покажу вам. Батарея 4 ампер-годин практично по товщині, як батарея 2 ампер-годин. Також змінився індикатор заряду батареї. Є, як бачите, різні кольори. В дешевшій моделі кольори індикатора одинакові. Тут, як бачите, вони різні і відразу не тухнуть. Тобто плата тут стоїть набагато краще. Покажу безпосередньо, як виглядає сама пилка. Є захист руки, є захист пальців. Пилка зроблена по техніці безпеки. Якщо не нажмете оцей запобіжник, пилка не увімкнеться. Вся ручка йде повністю прогумована. Гума нормальна, не сира і дуже добре приклеєна до корпусу. Зірочка йде з кроком 1/4. Зірочка зйомна, без проблем міняється. Також є, як бачите, подача масла. Зверху є механічний праймер, щоб подавати масло для змащування ланцюга. Також є захисний кожух, як в акумуляторній пилі штіль. І дуже, що мені сподобалося, що є віконце для того, щоб ви могли контролювати рівень мастила. В комплекті йдуть два ланцюга. Ланцюг типу соперштіль, покажу зблизька. Має перфорацію, як бачите, на звені. Це зроблено для того, щоб краще змащувалась безпосередньо і сама шина, і сам ланцюг. І зуб іде тут квадратний, типу суперштіль. Пилка оснащена бистрим натягуванням ланцюга. Ось кришка. Натягувач іде металічний. Але відразу звернув увагу, що на шині, як бачите, отвір трішки не з цієї сторони для змащення ланцюга. Тобто отвір мав би бути тут, а тут отвір з цієї сторони. Поясню, чого так роблять. Ну, на фабриці, скажімо так, шини різні. Шина може бути двохстороння або з цієї сторони фіксується. А є моделі пил, якщо шина фіксується з цієї сторони. Ось якби з цієї сторони фіксувалась, то ось цей би отвір співпадав би для змащення ланцюга. Але це не проблема, тому що, як бачите, де закручений гвинт, є отвір. Цей отвір йде наскрізь і безпосередньо через ось цей отвір без проблем буде змащуватися шина. Так. І взагалі ті шини не потребують такої прям великої змазки, тому що є пили, які взагалі без підкачки, ви там пару крапель капнули, і головне, щоб вона трішки була змащена і можна працювати. Опа! Ну що ж, друзі, давайте подивимося, по чому на Е-каталог продають різні акумуляторні пили. На Е-каталог дуже зручно підбирати для себе всякі різні товари від різних інтернет-магазинів. Ось, наприклад, можете побачити, скільки товарів є від торгової марки Revolt. Як бачите, аж 80 пропозицій в різних інтернет-магазинах. Тобто інструмент під любого майстра. По акумуляторних пилах все дуже просто. До речі, появилися нові фільтри. Ось, наприклад, вибираєте безключове натягування пили і дивитесь, скільки пил мають безключове натягування. Також справа можна вибрати довжину шини. І ось, будь ласка, всі міні-пили як на долоні. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні міні-пили, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так, давайте відразу поміряємо робочу довжину. Як бачите, робоча довжина максимальна 22
сантиметри. І зальємо зараз мастило і перевіримо, чи нормально подається. Щоб залити мастило, дуже просто. Відкручується праймер разом з пробкою. Ось так. Так, закручуємо пробку з праймером. Пробуємо підкачувати. Ніби підкачали. Вставляємо акумулятор на батареї 2 Ампер-годин. Спочатку попробуємо, як вона на цій батареї працює. І давайте перевіримо, чи йде подача. Друзі, як бачите, дуже швидко масло подається, навіть не прийшлось довго чекати, тобто без проблем і нічого страшного, що цей отвір з другої сторони, тобто без проблем через отвір для натягування, без проблем подається мастило і дуже класно подається. Ну що ж, друзі, як завжди, давайте зараз попробуємо, як вона справляється з різними кущами, з різним сухостоєм і з сухим деревом. Щоб ви розуміли, я давлю і реально не зупиняється. Давайте під корінь попробую зрізати. Ну, я хочу її задавити і не можу, наскільки вона гребе. Ось приставив рулетку, 50 мм. Так, зараз давайте попробуємо, як ріже сухе дерево. Бо з мокрим, звичайно, що справляється, з сухим. Як бачите, ріже без проблем. Друзі, давайте попробуємо порізати на всю довжину шини. Це є сухостой, практично 21 сантиметр. Мало ли комусь колись пригодиться, але не всіх є кошти купити повноцінну акумуляторну велику пилу. Можливо, хтось піде на заготовку невеличких дров ось такою міні-пилкою. І я хочу попробувати, на що вона здатна. Ліпше. Друзі, скажу відразу, що на батареї 4 ампер-годин швидше ріже, пилки двигуна відкривається більший потенціал. Батарея 2 ампер-годин більш для чогось такого дрібного призначена. Так, друзі, знайшов суху ліщину після теста на великому кругляку сосни з 2-амперної батареї тільки пішло одне ділення. І давайте перевіримо, наскільки ще різів хватить однієї батареї. І відразу хочеться сказати, що масло тут невеликий розхід, тобто я вже дуже багато масла подавав і масла практично тут залишився цілий бак. Так, друзі, зробив 30 різів, два ділення залишилося, але ще перед тим на цій батареї я різав невеличку ліщину, що ви бачили, і я також різав велику сосну, і плюс цих ще 30 різів, погнали далі. До речі, хотів сказати, що після кожних десь 15 різів обов'язково треба 5-6 разів нажати на праймер, щоб змазалась нормально шина. Thank you.
Так, почекав 5 хвилин. 52 різа зробив. Акумулятор на батареї 2 ампер-годину. Ні, друзі, все. Не вмикається. Показує одне ділення. Ось такий результат, але враховуючи те, що я ще різав великий кругляк, кому різати небагато, можна купувати з батареї 2 ампер-годин. Але все ж таки краще вона ріже з акумуляторною батареєю 4 ампер-годин. По подачі маслу проблем взагалі я не бачу. Масло, подача масла економна, залишилось навіть більше, ніж пів бака. Рахуйте, скільки я різів зробив. Давайте продемонструю, що подача ще. Давайте ще раз перевіримо, як іде подача. А, батарея заміняю, бо батарея сіла. Так. Ну, друзі, як ви бачите, нормально працює подача масла, навіть через цей гвинт, що я показував. Тобто проблем з подачею масла ніяких немає. І давайте зараз розберу і подивлюся, що там усередині, чи нікуди масло не витікає на сторону. Ну, як бачите, ніде потоків масла нема, все класно. Масло подається чітко на шину і ніде воно не витікає. Тобто проблем з подачею тут немає. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, друзі, розібрав пилку, хочу показати, як все виглядає. Масляний бак. Як бачите, все зроблено добротно. До речі, бак твердий, пальцями не прогинається. Іде зразу масляний шланг на подачу масла. Шпилька, до речі, замінна. Якщо з часом виробиться, можна і гартований гвинт сюди поставити. Покажу, як виглядає кнопка. Таку кнопку можна знайти без проблем на будь-якому ринку, але саме більше мені що сподобалось, як бачите, кнопка йде пилозахищена, це є плата управління, плата залита компаундом. І хочу сказати, що компаунд м'який, ну, багато хто вже так робить, я замітив, це зроблено для того, щоб розковиряти і можна було щось перепаяти. Зі зворотньої сторони ось так виглядає плата. Як бачите, є якийсь серійний номер, тобто плата фабрична. Ось так виглядає редуктор, є своя ванна для змазки. Шестерня, відомо, стоїть на підшипнику. І ось цей опорний вал, де крутиться привідна зірочка, зі зворотньої сторони фіксується на опорну втулку. Двигуник, бачите, дійсно стоїть безщітковий. Також є серійний номер двигуна, тобто все фабричне, все зроблено на фабриці, не підвальне. Так, давайте замірюємо кожна з батарей, скільки має. Я їх повністю зарядив. Як бачите, 2-амперна має 2,68 вольт. І 4-амперна з елементами 2170 має 20,8 вольт. Практично 21 вольт. Так, спочатку дивимося на звичайну новинку. Як бачите, вже йде без силових дротів, тобто все йде на ось таких контактних пластинах. Ось так виглядає плата. Покажу, як виглядають елементи. Як бачите, зафіксовані в 4 місцях. Є бандаж, є достатньо місця для охолодження. Елементи 18650, є термодатчик, він не приклеєний. За це не треба переживати, тому що коли він в корпусі, як бачите, він дуже близько біля елементів, тобто він буде робити свою справу. Елементи 21700. Цікаво, як вони виглядають. Також, як бачите, все йде без дротів. Йдуть такі контактні пластини. Плата от реально зроблена добротно. Тут також не приклеєний термодатчик. Але ж кажу, коли він в корпусі, він дуже близько біля банок. Тобто свою справу він буде робити. Елементи дійсно тут 2170. Кожен з елементів має 4 ампер-годин. Друзі, я прочитав, що елементи тут йдуть від торгової марки Sacred Sun. Тобто, як бачите, елементи тут фабричні. Звичайно, на 18650. Як бачите, тут елементи 18650, 2000 мА. Банки спарені. Замість дротів йдуть ось такі контактні пластини. Ну, як на мене, зроблено добротно. Ну що ж, друзі, по підсумках. Ну, як на мене, бюджетна пила справляється зі своїми завданнями. Нічого страшного, що отвір не з цієї сторони, я поясняв, тому що є правосторонні шини, лівосторонні шини, ну трішки на фабриці перепутали, ну з ким не буває. Але загалом подача масла йде, подача масла нормально відпрацьовує.
Як то кажуть, за такий цінник на той косяк можна закрити очі. Також сподобалась мені продуктивність. Дуже сподобалось, що опилка зроблена через редуктор, але наголошу, обов'язково треба завжди слідкувати за ланцюгом, щоб він завжди був гострий. Якщо ланцюг буде тупий, то шестерні можуть злизуватись. Ну і все, друзі, більше мені тут реально нема чого додати, тому що зі своїми завданнями вона справляється на 5 з плюсом, і мені не стидно її рекомендувати для всяких різних домашніх завдань, тим більше, що працює ця пилка на 20-вольтовій акумуляторній базі Makita.